Добрий день, пані та панове. Це програма «Цивілізація», програма для тих, хто намагається мислити. В кожну зі своїх програм я запрошую особу, яка може краще за мене пояснити, розкрити ту чи іншу сходинку з концепції «25 сходинок до суспільного щастя», мета якою – сприяти світоглядній реформації українців. І сьогодні у нас в гостях один з найбільш неординарних українських істориків, Георгій Касьянов. Чесно кажучи, я його намагався запросити по іншій сходинці. Зараз я вам відкрию всі 25. І я думав, що оптимальне для нього це збільшує, не зменшує історичний пантеон. І ми поговоримо про історію, бо він історик і доктор історичних наук. Якраз обґрунтовує необхідність залучення різноманітних персонажів до зараз вкрай покраєного пантеону. Але він обрав іншу і сказав, що починати треба, зрештою, в цій концепції з першої сходинки, навчайся критичного мислення. І насправді це про нього, тому що він геть вибивається зараз з плеяди популярних українських істориків, популярних в, скажімо, популярних трендових, от які зараз в тренді провідних тенденцій. А він дозволяє собі бути неординарним, оригінальним, і за це, наскільки мені відомо, я ж теж історик за фахом, піддається досить глибинній критиці в своєму середовищі, іноді не публічний, коли про нього говориш, то доводиться вислуховувати цілі ескапади. Мої вітання, пане Георгію, та чому ж ви такий критичний? Чому настільки важливе критичне мислення? Давайте поговоримо, почнемо з вас, чому вважаєте, що це вкрай важливо, а потім доторкнемося уже конкретних елементів цього критичного, ваших концепцій критичного мислення. Я б сказав навпаки, що я досить ординарний історик. Тобто, як вино ординарне. Так, тобто як, я просто виконую певні конвенції, які є обов'язковими для історика. А якщо йдеться про тих, хто мене критикує, так, і навчаються критичного мислення на моєму прикладі, вони, мабуть, якраз порушують певні концепції історичної професії. Якщо говорити про історію, то вона є афірмативна, та політична, є ідеологічна і так звана дидактична історія, історія магістра віта ест, так, відомий вислів, і є аналітична історія, власне, наукова. То я вважаю, що я якраз виступаю в ролі історика, який працює в сфері наукової історії, а ті, хто мене критикують за це, вони належать до історії афірмативної, політичної, ідеологічної і дидактичної. Але я зараз подивився ще раз цей список і подумав, що, мабуть, все ж таки треба було з пункту 11 починати учись отримувати гідну платню. Я ніяк не можу навчитися, і більшість моїх колег ніяк не можуть навчитися отримувати гідну платню. Тому, Мені здається, вам гріх скаржитися, гріх бідкатися. У вас достатньо великий досвід викладання і за кордоном. Ви запитаний історик. Ні, але з гідною платнею це не завжди пов'язане. Що стосується критичного мислення, у нас, здається, така традиція є інтелектуальна, культурна, що коли говорять про критичне мислення, вважають, що це критичне мислення, коли всіх критикуєш, так? Ні, це не критиканство, звичайно. Так, тобто критичне мислення, в принципі, зараз в школі, наприклад, коли йдеться про реформу школи, постійно пишуть, що треба виховувати в дітей критичне мислення і так далі, хоча це якось не дуже добре виходить. Особливо, якщо подивитися на курс історії в нашій школі, історії України. Зараз, ви знаєте, мабуть, об'єднують, так, буде інтегрований курс історії, де 70% має бути історія України і 30% – всесвітня історія. І вони мають переплітатися, і вся історія має викладатися як такий спільний процес, де Україна не відокремлюється, а є частиною світової історії.
Так ось саме... Я якраз позитивно цього ставлю. Мені, чесно кажучи, якраз подобалося свого часу із Дейвіса в тому, що він дивився в такій полі, ну не знаю, полі державний, а якийсь там погляд. Я абсолютно з цим згодний, з тим, що зараз відбувається, з тим, що інтегрований курс. Це дуже добре, коли Україна є спочатку відокремлена, так що треба, ось у нас не було історії України, тепер треба. А її назад монтували в світову історію, і в такий спосіб, я думаю, що буде, ну, якось зміниться сама методика, сам спосіб підходу викладання історії. Я розумію, що історія – це виховання громадянина, але при цьому у нас чомусь думають, що виховувати громадянина – це означає його індоктринувати, вбити в голову якісь стандарти, якісь стереотипи, і ось це буде правильний, лояльний громадянин. У мене якраз підхід зовсім інший. Ось в мене тут ось критичне мислення – це в тому сенсі, я вважаю, що правильний громадянин – це той, який може критично мислити, може аналізувати, може те, що йому говорять, фільтрувати і приймати відповідальні рішення. Ось це людина, яку можна виховати саме методом критичного мислення. А для цього історія є просто чудова. Так? Історія – це просто те, що надається для того, щоб виховувати критичне мислення. У нас, на жаль, історію і багато інших предметів викладає так, що людину запаковують фактами і стандартами культурними, скажімо так, стереотипами. І на цій підставі вважають, що вони виховали свідомого громадянина, тому що він в щось вірить в щось, тому що йому так сказали. А людина має вірити в щось не тому, що їй так сказали, тому що вона сама дійшла до цієї віри. Тоді це буде свідомий громадянин, здатний на критичне мислення, на усвідомлені дії і на те, щоб як громадянин приймати певні рішення усвідомлено, тому що йому сказали, що так гарно, так красиво, так треба. Для цього потрібно давати єдиновірну концепцію чи давати розмаїття концепцій, сподіваючись, що людина, ну, дитина спроможна буде прийняти вірне рішення. Можна і так, і так. Можна дати єдиновірну, а потім сказати, ось давайте подивимося, як вона там єдиновірна, чи вона справді єдиновірна. А можна показати чорний квадрат Малевича і сказати, дивись, він чорний. Ви бачили в оригіналі квадрат Малевича чорний? Тільки репродукція. Він не чорний. Він ну, є зовсім чорний, а є чорний, але коли ближче підходиш, він з цяточок з різнокольорових. Тобто, а можна в такий спосіб, як ви сказали, взяти декілька підходів до певного явища? Степан Бандера – герой, символ, там, не знаю, сакральний символ. Потім іншу концепцію – Степан Бандера – колабораціоніст і так далі. Потім іншу концепцію – просто Степан Бандера як людина. Ось вам три Степана Бандери, ось, будь ласка, проаналізуйте кожного, так? Подивіться на них. І скажіть вашу думку. Це вже в старших класах, так? Це вже люди спроможні на таке. Але ви ж посилаєтесь на Армстронга, який якраз підкреслював про те, що про важливість міфів в нацетворчому процесі. А зараз ви заперечуєте чи... Ні, не заперечую. Міфи обов'язково потрібні. Просто ми в слово «міф» знову-таки вкладаємо різні сенси. Якщо ми говоримо про міф як про неправильне знання, або спеціально спотворене знання, або спеціально спотворені уявлення про якийсь феномен, про якесь явище – це одна справа. Якщо міф – це набір певних символів культурних, які є важливими для того, щоб людина відчула щось, так? Якісь емоції. Так? Це інший міф. Є міф в антропологічному сенсі, є міф в культурному сенсі і так далі. У нас в слово «міф» вкладають негативний сенс в тому, коли говорять про те, що ми будемо долати міфи. Ось Український інститут національної пам'яті заявив, що вони
колись сказали, що ми будемо совєтські міфи ламати. Я думаю, що вони правдиві, просто вони на заміну одних міфів створюють інші. Це абсолютно так. Вони заступають одні міфи іншими. Так, і в цьому і проблема. Тому що і ті міфи не деконструюються. Просто про той кажуть, він неправильний. Він там, не знаю, якийсь радянський міф можна взяти, про дешеву ковбасу. Так? Ось він неправильний. А ось наш правильний. У мене питання. А ви взагалі вважаєте історію наукою? Бо у мене є сумнів. Може це набір міфів? Може це набір інтерпретацій? Навіть в підбірці фактів може бути маніпуляція? Навіть в підбірці років, здавалось би, ну як можна рік зіпсувати? Да? І тут можна зманіпулювати. Це давня дискусія, вона вже триває більше 100 років. Я про ваш погляд. Так. А мій погляд полягає в тому, що я від самого початку сказав, історія може функціонувати як політичний захід, так, досягнення якоїсь політичної мети за допомогою ретельно підібраних фактів, концепцій і так далі. Історія може бути вчителькою життя в тому сенсі, що ми вивчаємо минуле для того, щоб не повторити помилок. І якщо Цицерон сказав, що історія – вчителька життя, то Гегель сказав, що історія дає нам тільки один урок, що ми не дістаємо жодних уроків з неї. І третя функція – це історія, коли вона функціонує як історична, як дисципліна наукова. Але історія, коли вона з'являлася як наукова дисципліна, вона в певному сенсі відтворювала методи і підходи природничих наук. Тобто моделювала так, що ось можна істину досягти і так далі. І тому вона набула таких ознак науковості. Історія як спосіб описання минулого, науковий спосіб описання минулого. Ось вважалося, що якщо достатня кількість документів є, то ми на основі цих документів можемо відтворити якесь явище минулого. Єдина відмінність в історії – не можна поставити експеримент, так, щоб відновити ту ситуацію, як це робиться в природничих науках. Можна декілька разів провести експеримент і з'ясувати певну закономірність. В історії це неможливо. І друга важлива особливість, якщо говорити про історію як науку, що вона функціонує як наука, якщо справді історик дотримується, чи історикиня, так, дотримується певних конвенцій. Так? Ось я про себе сказав, що я ординарний історик, тому що я намагаюся, принаймні намагаюся, я не буду себе підносити, казати, що 100%, намагаюся відповідати певним конвенціям, певним правилам історичного дослідження. Наприклад, якщо є якісь факти, які мені не подобаються, я не можу їх ігнорувати, я мушу їх обов'язково згадати. Якщо мені не подобається якийсь автор, історики деякі так роблять. Наприклад, їм не подобається, що Касьянов пише, то вони, коли дискутують на якусь тему, вони про Касьянова навіть не згадують. Цього не можна робити, треба обов'язково всі погляди, всі точки зору викладати, якщо ти якусь проблему. Вам помітна зміна в вас як історика? От мені, можливо, моє полковне враження. Я одну з ваших книжок прочитав двічі. Угу. «Теорія нації націоналізму». Перший раз, здається, воно 99-й рік, та, якщо я не помиляюсь. 99-й, так. Бо ми тоді допомагали їй виходу. Я був членом правління фонду «Відродження», і вона ж виходила в «Відродженівській» якраз програмі. Та, і, а ми кожну книгу якраз на правлінні затверджували. Перший раз її прочитав, у мене було стримане ставлення, мені не відчувало там автора, не вистачало автора. Тобто там був набір теорій, правильних, хороших, інших авторів. Мені не вистачало там вас. А зараз, я після того читав вже і пізніше, бо це ґрунтовна достатня праця, але зараз у вас в статтях набагато більше вас. Тобто ви або там стали старше, доросліше, нахабніше, сміливіше, більше собі дозволяєте інтерпретацій, особистих поглядів, те, що в зрілому вже віці тоді якось виглядало. От на першому етапі ви працювали більше як людина, як намагається скомпонувати, порівняти дослідження інших,
А зараз дозволяєте собі вже інтерпретації. Угу. Ні? Ні, інтерпретація обов'язково присутня завжди, але теорія націоналізму – це не історична праця. Це просто я виступив в амплуа для себе не характерним, я не є теоретиком. Зараз я намагаюся гратися з якимись теоретичними речами стосовно історії, але тоді це взагалі дуже просто. Це я збирався писати книжку про український націоналізм, і мені треба було написати передмову. Я написав передмову майже в 400 сторінок, тому вже книжку про український націоналізм я писати не став. І там було дуже утилітарне завдання. Хоча там один з розділів достатньо ґрунтовний є якраз. Так. Я взагалі її не читав після того, як вона вийшла, але я щось пам'ятаю про неї. Зараз це треба знову-таки відокремлювати, коли я виступаю в публічному просторі як людина, яка висловлює свої погляди не просто як історик-професіонал, а як громадянин. І відокремлювати це від академічних статей і праць. Це в мене різні інстанції. Коли я виходжу в публічний простір, там справді мене багато, тому що я висловлюю свій погляд особистий, як людина, як громадянин, як людина з певним соціальним культурним досвідом. А коли я… Він просто часто більш критичний, якщо повертаєш до критичного мислення, він більш… Ви дозволяєте собі більше, аніж як історик? Безумовно, тому що, ну, по-перше, є полеміка, так? Тут полемічні прийоми вживаються. А по-друге, мені дуже багато з того, що відбувається зараз, страшенно не подобається, і я хочу… це проявляється. Очевидно, що я абсолютно суб'єктивний тут, або, що правильно сказати, необ'єктивний. Тому і я не претендую, коли я висловлюю свій погляд, я зовсім не претендую на те, що він є правильним, вірним. Я просто висловлюю те, що я думаю. Але я висловлюю те, що я думаю щодо певних речей, не просто так з вулиці прийшов і сказав, ось мені це не подобається. У мене є певний професійний досвід, певний життєвий досвід і дуже великий досвід читання текстів і виколупування контекстів з цих текстів. Контексти завжди важливіші, ніж самі тексти. І це мені дає підстави для того, щоб бути критичним саме в тому негативному сенсі. Критичному, коли я щось заперечую. Бо критичним можна бути не тільки, коли заперечуєш, а коли співставляєш, коли з'ясовуєш, що стоїть за певними твердженнями, певними явищами і так далі. Ти з'ясовуєш причину. Це називається деконструкція. Коли ти з'ясовуєш інтелектуальну біографію того чи іншого явища, культурну, соціальну біографію і так далі. Коли з'ясовуєш, звідки воно взялося. Для цього потрібна деконструкція. Які нові міфи, які вже зараз стають усталеними, на вашу думку, потрібно деконструювати? У нас немає нових міфів. Всі міфи створені досить давно, вони існують з часів міфів древніх. Але вони не були панівними, скажімо так. Ну ось, наприклад, найбільший міф зараз, те, про що у нас відбулася декомунізація. У нас відбулася масштабна імітація декомунізації, це правда. І це була не декомунізація, а десовітізація. По-перше, вже сама назва декомунізація передбачає, що у нас був комунізм, а потім ми його позбулися. Так? Комунізму у нас не було. Вже хоча б трактування як керівництво комуністичної партії, це можна так трактувати. Тобто це. Комуністична партія тоді там департизація, назвіть. Насправді це була десовітізація, так? Дерадянізація, скажімо так. А ще один поверх цього – це русифікація. А ще один поверх – це наступний процес, який йшов за цим – це інтенсивне просування націоналістичного наративу. Не національного наративу, який і в радянські часи існував, тільки в радянській іпостасі, а саме націоналістичного наративу. Давайте по всіх трьох зараз пройдемося, бо вони всі три достатньо ґрунтовні. Перший – це десовітизація чи декомунізація. Основополагаючий міф, який зараз поширюється і що дозволяє займатися такою ґрунтовною декомунізацією, що Україна була окупована більшовиками, що навіть з моїми мінімальними історичними знаннями не вкладається в історичну правду, бо все було набагато
складніше, не кажучи про те, що там більшість військ на той момент військових формувань, навіть з армії УНР, перейшло на бік червоних, включно там з цілими арміями української галицької. Та? А ось. Але це достатньо вигідний міф. Чи можемо ми повернутися до історичної реальності, що українці, зокрема, були творцями СРСР, а це означає, що і ми повинні нести спокуту за провини СРСР, зокрема, за репресії, за Голодомор. Це важко дуже усвідомити. Чи це безнадійно, поки ми знаходимося під тиском російської агресії, тому що СРСР, ну і Російська Федерація офіційно через законодавство прийняли рішення, що вони спадкоємець є СРСР. Тобто нам тут, ми потрапили в пастку. Ми ж не хочемо бути під агресором, а відповідно, якщо вони вже зманіпулювали право на радянське минуле, змушені від нього відмовлятися. Тут знову-таки багато шарів, тому що, по-перше, подібні речі відбувалися і артикулювалися і раніше, до початку російської агресії, до 2014 року. Ну, теза про більшовицьку окупацію – це ОУН-Б, це ОУНівська теза націоналістів. Власне, вона, в чому я почну з кінця, з того, що націоналістичний наратив просувається. А виходить так, що, наприклад, Український інститут національної пам'яті з 15 по там, 19 роки фактично виконував політичну частину програми однієї партії. Ця партія називається ВО «Свобода». Якщо ви почитаєте програму ВО «Свобода», ідеологічну частину, яка пов'язана з політичною, з історичною політикою, ви побачите, що всі пункти цієї партії виконувалися, при тому, що вони, ті, хто це робив, не були членами «Свободи». Знаючи Володимира, він більш ідейний, аніж ті, хто стоять за, ну, за керівництвом партії «Свобода». В даному разі мене це не цікавить. Так? Мене ідейний – це теж таке. Для багатьох цих людей це стало соціальним ліфтом, так? Цей наратив. А зрештою, Центр досліджень визвольного руху, який опанував Український інститут національної пам'яті, це сама ОУНБ називає їх своєю фасадною структурою. Тобто, ну, так само, як КУН, Конгрес українських націоналістів. Але це дрібниці. Важливо те, що те, про що ви сказали, про ставлення до радянської спадщини і до радянського минулого, ось ця ідея про те, що Україна була окупована більшовиками, так? І ось цей весь період радянський, це період окупації, це не просто міф, це певний політичний інструмент, який використовується, ну, там, для певної політичної мети, використовувався. Але він знову артикулюється в такий спосіб тоді всім тим, хто цей аргумент підтримує, а там багато людей, які в радянські часи закінчили вищі навчальні заклади, захистилися і так далі, їм треба покласти всі свої дипломи, всі свої регалії, сказати, ми відкидаємо окупаційний режим, ми тепер, ось там у вас тут є деякі автори, які тут такі націоналісти круті, були всі членами комуністичної партії, ось їм треба відмовитися від цього і почати з нуля. Піти в вищі навчальні заклади, заполучити український диплом і так далі. Я більше скажу, дехто в 88-му році виганяв мене за так званий український буржуазний націоналізм, хоча я буржуїв не бачив і націоналістом не був з університету, а потім став гіперукраїнським націоналістом. Я це описую. В мене є із комуністів-націоналісти, є навіть в одній праці, я описую цей процес. Але якщо говорити, повертатися до вашої тези про окупацію, безумовно, це... Це не моя теза, я якраз... Тезу, яку ви артикулювали, так. Це, безумовно, це теза хибна. Я просто нагадаю такий був анекдот історичний, коли була велика конференція міжнародна, це вже років 15 тому було, яку організовував Інститут критики, видання «Критика» Грабович, була конференція, присвячена тоталітаризму. Виступав Іван Дзюба. Він, виступаючи, раптом, це був такий keynote speaker, так? Він виступав і так гарно дуже говорив, каже, але нам треба визнати, він каже, що, мабуть,
про відсотків 10 українців підтримували радянський режим. Потім 10? Злякався, каже, ні, може 5 підтримували радянський режим. Отже, розумієте, українці будували Радянський Союз. Так? Ну, треба сказати, що, ну, наприклад, під час Голодомору чисельність української компартії було 500 тисяч. Ну, а на момент відродження незалежності, якщо не помиляюсь, 2 мільйони. Включно, ну, з Фаріон і же з ним. Друга після цього підрозділу російського. І ще один момент, про який забувають, що українська незалежність була відновлена Верховної Ради Українсько-Радянської Соціалістичної Республіки з 450 депутатів, яких було обрано 380 членів компартії. Бачите, ви кажете, була відновлена. Тобто ви теж ось цей дискурс, так? Ви, що незалежність була відновлена. Дивіться, я використовую це слово, хоча я не відкидаю. Я якраз не відкидаю весь період Українсько-Радянської Соціалістичної Республіки, яка була частиною СРСР, бо безперечно, українська держава після там 24 серпня чи 1 грудня вона постала на базі УРСР, безперечно. Просто УРСР не була незалежною державою. Можна назвати автономія, квазідержавність. Не була, це правда. Але як державність вона була відновлена. Просто я не відкидаю періоди УРСР, вважаю, що це безперечно невід'ємна частина української історії державності, з усіма плюсами і мінусами. Плюсами, про які в нас забувають, наприклад, зараз хваляться там літаком «Мрії», який був побудований не лише за радянських часів, а лише за умов кооперації. Безумовно. З іншими, там, здається, і Російська Федерація, і Узбекистан. Весь Радянський Союз. І ми бачимо, що за умов незалежності України ми не спроможні творити такі проекти. Тоді ми були частиною загальнорадянського комплексу, ще раз кажу. Це я про СРСР, з яким я боровся. Ну, зараз, знаєте, зараз просто відбувається така редукція, відбувається... Як це називається? Настільки спрощується все, так? Ну, це загальний тренд в культурному розвитку. Все спрощується, так? Емотикони, тіктоки і так далі, все спрощується. І так само тут спрощується до тез, якщо, в принципі, будь-яка пропаганда – це граничне спрощення. Але тут вже спрощення. Тобто, коли починаються дискусії десь в мережах, там, чи ще десь про радянську спадщину, а тих, хто говорить, що не можна все це відкидати, це частина нашої історії. Так? Не можна взяти частину, вирізати і викинути. Так робили більшовики. Ви бачили про себе в Вікіпедії україномовній? Я не знаю, хто її там редагує, але там ви жорстко пропечатаний за ваші вислови проросійські. Там вже це змінили. Там хтось, є якісь люди, які хочуть мене так назвати. Дискредитувати, так. Є якісь мої фани, які там сьогодні, щоб було зрозуміло, сьогодні я з радочкою приходив на знову пропечатання. Ні, це є група людей в українській Вікіпедії, там якась група активістів, які це робить. Критичні ваші зауваги, які, ну, мені здаються більш об'єктивними, вони для частини, я не думаю, що вони там менше патріоти, ніж ми, тобто, але в їхній уяві це небезпечні тези, вони не сприяють українській державності, і вони готові за це вас не просто критикувати, а от дискредитувати. Зрозуміло. Ну, вони багато на що готові, тому що там були різні епізоди в бойовому житті. Коли там я отримував дзвінки різні і погрози, але то все, знаєте, у нас світосприйняття таке, що нам здається, що те, що відбувається з нами, так, це ось це головне. Так? А головне не те, що відбувається з нами, головне ще те, що відбувається довкола. І коли ці люди думають, що той, хто артикулює певні тези, причому виходячи не з політичних мотивів. Коли я це говорю, я виходжу не з політичних мотивів. Я виходжу з свого професійного кредо як історик. Так? Я не можу викинути щось з минулого на догоду політичній кон'юнктурі.
Я це вже проходив ще в радянські часи, коли в мене мій науковий керівник викреслив з дисертації кандидатської, викреслив прізвище Бухаріна, Троцького, Рикова і так далі. Коли я запитав, що тут такого, вони ж, я ж з газет ці прізвища взяв, я їх цитую, сказав, не будемо дразнити гусей. Оці гусі завжди є, так, знаєте, зараз ті ж самі гусі, зараз інші гусі, так, вони теж хочуть, щоб викреслити щось так. Тому, чесно кажучи, як кажуть в народі, мені по барабану, що вони там думають і роблять. А я професійний історик, я роблю так, як я вважаю за потрібне, виходячи з моїх професійних принципів, не з політичних, так? Тому ви помітили, що взагалі тенденція? От я на прикладі там кого я можу назвати? Наприклад, Винниченка. Я застав часи, коли його не можна було згадувати взагалі. Тобто зараз знову радянські часи. О, потім кінець 80-х, там друг відродження нації, його підіймали на п'єдестал. А зараз все. Зараз всі, кого пов'язане з лівим рухом, а це фактично всі, хто творили Центральну Раду, знову викреслюють, і зараз можна згадувати. Лише діячі в право руху, тобто, умовно там кажучи, там Болбочанка, Навалець, Бандери, тобто і Скоропадський, тобто, і зводяться українська історія лише до тих, кого можна прив'язати до правого міфу. Ну я би назвав це фашизацією, бо не боїтеся таких термінів, що для вам знову будуть дзвонити. Ну а чому? А як це назвати? Ну добре, давайте назвемо це комунізацією. Це нові більшовики, які хочуть заткнути рота тим, хто кому не подобається навіть не політичні погляди. Коли я говорю про те, що радянський період – це наша історія, це важлива частина української історії, що сучасна Україна досі проїдає те, що було створено за радянських часів. Інфраструктуру так точно? Ну, абсолютно. Все. Ну, а школи? Скільки шкіл? Не збудували. Збудували якісь, але шкіл стало, було 22 тисячі, зараз 15 тисяч. Ну, і так далі. Це окрема тема. І коли я це говорю, знову таки, я ще раз це повторюю, я це роблю не з політичних міркувань, але мої висловлювання політизуються, навмисно політизуються, і зараз це стандартна ситуація. Якщо ти щось не так кажеш, ти або ватнік, або там з іншого боку вишиватнік, або що там ще, які там ще є. Ну, є якісь стандартні формули, які... Я ж не даремно запитав, що про ситуацію після російської агресії. На минулому тижні я собі дозволив там покритикувати одного з там, на мій погляд, кумедного діяча з нинішньої влади, про його вислів про необхідність перейменувати державу Україну на державу Русь України. Але там, коли я написав, що Русь – це є частина історії, яка належить не лише Україні, І мене почали за це критикувати, коли я описую, ну, існувала там Новгородська, Суздальська Русь, почали писати, що це російські наративи, що не можна так писати, що Русь це тільки наша. Я кажу, ну взагалі Русь це по найбільш ймовірній теорії взагалі скандинавське, ну по одній з теорій, скандинавська назва, тобто це ще й частина скандинавської історії, але точно не лише українська. Так, ми віримо, що і хочемо, щоб вона була значною мірою українською. І Аркас, Грушевський цьому ну, сильно міфологізували. Але бачите, може люди злобилися от значною мірою після російської агресії, хочуть все відкидати, що пов'язане з Росією? Ну тоді ті люди, які, припустимо, так формулюють, що якщо ви щось не так сказали, то ви обов'язково граєте на руку Росії, то ці люди чудово працюють на тезу Путіна про те, що Україна будується як антиросія. Це правда. Це так? От його стаття. Да, що... То тоді треба їм віддати належне. Я думаю, що Володимир Володимирович Путін має їм щось дати, якийсь орден за те, що вони це зробили. А справа в тому, що колись... А тут повертаємось вже не до міфу, а до свідчень Манафорта про те, що партія регіонів платила партії Свободи партія, за антисемітські висловлення. Ну, не знаю. Це він на суді засвідчив. Навіщо їм платити, якщо вони і так антисемітські висловлення а ви думаєте, будуть видавати? Так? А, ну в цьому сенсі, може в певному місці, в певний час. Ні, тут проблема в тому, що найгіршими путіністами у нас подекуди, а іноді досить часто, виступають люди, які нібито є найбільшими противниками Путіна. Вони настільки
відпрацьовують от цю ідею, знаєте, була колись була така гра, це було досить багато років тому, десь наприкінці 2000-х. Експерти зібралися, я не пам'ятаю, хто, з яких вони були, чи то Rand Corporation, чи з якоїсь think tank великого. Вони грали в гру, так? Вони один з варіантів цієї гри, це був варіант, коли Україна перетворювалася на моноетнічну державу, моноетнічну, моноідеологічну державу, яка використовується зовнішніми гравцями винятково проти Росії, як буфер проти Росії. З гаслом битися з Росією до останнього українця. А тому, коли зараз, після 2014 року, безумовно, я згодний з тим, що ситуація міняється, коли, припустимо, в ситуації, коли в умовах, коли на Сході йде війна, ми втратили території, і, припустимо, Путін каже, земля має форму кулі. І ви кажете, земля має форму кулі. То виглядає так, що ви нібито так підспівуєте агресорові. Те, що в Росії радянський період став предметом культу, особливо Велика Вітчизняна війна, зовсім не означає того, що ми не можемо говорити про те, що радянський період щось дав Україні, так, щось забрав, щось дав. Якщо виходити з такого порядку, тоді треба повернутися в 19 століття, перемкнути, замкнути всі кордони, вимкнути інтернет, ну, зробити такі, те, що китайці зробили з уйгурами, так? І тоді всі будуть задоволені, всі будуть говорити одне і те саме, і тоді мета Путіна буде досягнута, так? Щодо України. Україна тому і протистоїть Росії, і тому здатне протистояти Росії, що тут є плюралізм. Тут є якийсь, ну, іноді фасадна, є якась реальна демократія. А думаєте, плюралізм чи просто нема поки що монополії? Може, наш плюралізм заснований на тому, що кожна з сил не може взяти одноосібно повністю владу, а може сама хоче стати монопольною? Може. Бо поки може. У нас є там мовне розмаїття, регіональне розмаїття, релігійне розмаїття, то є певний баланс. Але баланс же змінюється. Ну, це правда. Я тут в цьому сенсі ті люди, які виступають за те, щоб заткнути рота всім і говорити все одне і те ж саме, це ті самі більшовики, тільки називають себе там, не знаю, як вони називають, націоналісти. Там вони зараз понавидумували різних якихось нових назв. Це, до речі, групи, які в рамках електоральної демократії завжди на рівні соціологічної погрішності виступають, так? Похибки. Ну, пасіонарі не обов'язково електоральні групи. Тут... Ні, вулична політика – це зовсім інше, так? Я про це зараз не говорю. Але вони пхаються не тільки, якщо вони на вулицях там щось вирощать і з кимось там пам'ятають чужинець, тут хазяїн України, це одна справа. Але якщо вони починають заходити в вищі навчальні заклади і тероризувати там викладачів, я знаю викладачів, які поїхали з країни, тому що вони це робили. Якщо вони починають погрожувати, якщо вони зривають виставки, якщо вони влаштовують погроми, і це ніяк не карається, то це Веймарська республіка після 23-го року. А ми можемо проглянути, ну, щоб якось охолодити такі уми, поглянути на історію Української революції 17-21 років, як на ідейне протистояння і програш ідей Української окремої республіки проти ідей Української там, більшовицької республіки, якраз на ідейному ґрунті, коли ідеї умовно, ідеї Міхновського дуже умовно, почали брати гору, а він писав, наприклад, в своєму проєкті Конституції, що міністр може бути українець одроду. А в Українській Радянській Соціалістичній Республіці можна було стати народним комісаром, представникам будь-яких етнічних груп. І от поступово переорієнтація, поступово, бо на першому ж етапі Центральної Ради було кооптовані не лише там єврейські, польські, а навіть російські партії, включно з більшовиками, до речі. Да? І от поступово відбулася переорієнтація. Тобто, грубо кажучи, УНР втрачало етнічні групи, потім економічні групи. Ну, тобто втрата була програш ідейна, ідейний програш, який обумовив те, що поступово перебігла більшість військових до
до більшовиків. Угу. Не може так ось саме відбуватися зараз, якщо ми будемо втрачати групу за групою, угу. і на якомусь етапі, ну, грубо кажучи, як на президентські вибори, кричати, ви малоруси, ви недоукраїнці. Угу. На якомусь, в якомусь регіоні, ну, в умовному Харкові, і буде більшість і скажуть, ну да, ви не вважаєте нас українцями, ви вважаєте, що ми малоруси, там, недоукраїнці. Добре, ми малоруси і недоукраїнці. Тоді ми хочемо окремо недоукраїнську малоруську державу. І це може призвести до розколу. Ну, вже не просто до окупації, а до внутрішнього розколу. Можливо, такий сценарій? Чи це ми, як історики, лише там не маємо права так взагалі? По-перше, цей сценарій вже відбувся, так? Крим і частина Східної України відламані з використанням цих гасел. Так? Коли, припустимо, Донбасу говорили постійно, що ви там не такі, а там всередині Донбасу їм говорили, ви не такі, ви краще, ви годуєте всю Україну. Так? Два тренди були. Один тренд – їх відокремлювати, говорити, що там треба їм їх обнести колючим дротом і так далі. А їм всередині говорили, ви особливі, тому що ви, по-перше, годуєте всю Україну, по-друге, ви особливі, тому що у вас тут мова своя, у вас своя культура, така особлива культура, така правильна. Колись була така мода возити з Донбасу людей до Львова. Так? Це придумало свого часу Чорновіл з Поживанов. Поживанов сам з Дніпра, але він був свого часу міським головою Маріуполя. І вони домовлялися дітей возити звідти в Карпати. Мені здається, дуже чудово було. Не тільки в Карпати, на Різдво, у Львов і так далі. Але там був побічний ефект. Люди, які їздили до Львова, в них складалося враження, що вся Західна Україна – це люди, які винятково сидять по кав'ярнях, гуляють в робочий день по вулицях і нічого більше не роблять. Вони поверталися з абсолютно переконані, як це, знаєте, абсолютно переконані це з'явилося у наших політиків, що ось такі це вони паразити там, що вони на нас живуть. Щось дивна така інтерпретація у вас цієї програми. Це не в мене, це я чув від цих людей. Побічний ефект. Так? Я мав контакти з Донецьким університетом, багато ми співпрацювали, ось там мені про це розповідали, що люди поверталися з таким переконанням. Тобто, так можна казати і про Західну Європу, тоді приїжджають в Прагу, що там всі попи в барах сидять, ну це ж не так, люди ще працюють. Це туристично. До речі, з Донбасу в Празі мало хто був, а ось до Львова їздили, так, об'єднати країну. Так? Правильно, дуже добра ідея. Трошки ніхто не може передбачити, який буде побічний ефект. Але поза тим, з двох боків їм говорили, ви особливі, так? Ви не такі. Ті говорили в тому сенсі, щоб там контролювати все, так? Регіонали. А тут говорили певні радикали, говорили, що ось ви не такі, ви не до українця, як ви сказали. Тому, це не я, це в президентській кампанії 19-го року. Частина української інтелігенції цю тезу висловлювала. А, ну так, будемо ще про інтелігенцію будемо говорити. А, ну так, мені здається, що вона в 19-му році зайняла розкольницьку позицію. Жюльєн Бенда, «Зрада інтелектуалів», написано в 26-му році чи 24-му. Абсолютно про це написано. Про те, як інтелектуали, інтелігенція перестають бути інтелектуалами, і переймають певну політичну позицію, яка в результаті призводить до трагедії. На ваше питання щодо того, що ось і далі це є, так, на жаль, це є. В якийсь момент, згадайте, 2014-2015 рік, було навіть гасло «Єдина країна» на центральних каналах. Це правильне гасло. Була акція «Говоримо у Львові російською». Тут критичніше. В Одесі «Говоримо українською». І це пройшло, і зараз знову повертається це з маркуванням, брендуванням певних етнічних груп, як не до громадян, так? І там російськомовні, чи там, тобто є різні способи якось людям пояснити, що вони якісь не такі. Причому це робиться, це спадщина епохи Порошенка. Мовні закони були ухвалені за Порошенка, так? І Конституційний суд
ухвалив ці закони ще за Порошенка, ще створений за Порошенка Конституційний суд. Тобто створено було все тоді, а воно зараз ще рухається, так? Зараз ще там мовний омбудсмен бігає по крамницях і засовує, як йому будуть відповідати продавці. При тому, що, зауважте, в будь-яке соціологічне опитування, коли питають, респонденти рейтингують проблеми, про мову не те, що в першу десятку, в першу двадцятку не входять питання, що їх це турбує. Ну, тут я посперечався, бо соціологія, вона не засвідчує насправді там побажань людини, так, коли воно знаходиться перелік робота, освіта, охорона здоров'я, вона це рейтингує як перше місце. Але свариться з сусідом не через охорону здоров'я, а саме через мову або через політичний вибір. Це соціологія не показує. Ну, через політичний вибір показує. Ви ж як фахівець на це творення, ви ж ну, прекрасно розумієте, що ці ідеї, вони якраз можуть виводити на площі, можуть вони, виводити на барикади. Це тут повна відповідальність на політиках. Політики два питання завжди виводять на топ. Так? Це мова і минуле. Як тільки, я вам скажу так, я скажу так, що коли, якщо ви бачите, що хтось з політиків починає говорити про Україну-Русь, про Латинку, про Бандеру, про минуле радянське, так далі, відразу чекайте, якщо це не вибори, чекайте, або будуть тарифи підвищуватися, або буде щось з цінами, або буде якесь дуже непопулярне рішення. Стандартно, я цей алгоритм відстежив. Тут теж посперечаюсь, тому що насправді ну, деякі країни, я розумію, наскільки політик може дискредитувати саму ідею, як, наприклад, Данілов по питанню латинки, але реальність є, що деякі країни, ну, наприклад, там Чорногорія, перейшла з кирилиці на латинку, це при тому, що вони пов'язані з православ'ям ну, ще міцніше, аніж ми, і там проблеми і релігійного, і етнічного, і мовного характеру є ще більше, аніж в Україні. У них чорногорцями етнічними, а не серби, вважає себе там близько 55%. На референдумі проголосували не 90 з чимось, як у нас, за незалежність, а 56, якщо я не помиляюсь. В церкву місцеву ходить в рази менше, аніж в сербську. І при тому вони прийшли на латинку. Тут не все так просто. Тобто є ж питання ідентичності і небезпеки. Тобто якщо там еліти інтелектуальні і політичні вважали, що небезпека втрати незалежності від Сербії більше. І вони думали, як її захистити. Отут з балансом не все так просто. Ну, давайте... Я розумію ваші критичні зауваги, але ще питання балансу. Ви ж історик фаховий, ви ж розумієте необхідність балансу. Я з вами теж посперечаюся. По-перше, щодо прикладу. Так? Чому Чорногорія має бути для нас прикладом в цьому сенсі? Так? У них абсолютно своя специфічна ситуація. Інше, про що я хотів би посперечатися, це про те, що ну, я просто поставлю питання. Ось секретар Ради національної безпеки і оборони сказав, причому так, побіжно, так? Нібито побіжно. Давайте на кирилицю, так? Давайте. Щоправда, це не його повноваження і. Абсолютно. Ну, але це топ-політик, так? Третя людина після Зеленського і Єрмака. Говорить ось таку річ на публіку. І всі починають раптом, всіх починають трусити. Що таке? Давайте на латинку, давайте проти латинку. У Львові виходить журнал латинкою, досить непоганий. Не в цьому справа. У мене питання до тих, хто каже, давайте на латинку. Давайте чек-лист зробимо, так? Ми переходимо на латинку. Що це нам дає, так? І що, які будуть побічні наслідки. Ефекти? Так? Ні, ну, другий приклад з Казахстаном, який оголосив про перехід на латинку, і все не зважується, відкладає, тому що це і ситуація непроста, і наслідки непрості. Тобто і період переходу, ну, навіть якщо переходу на дві абетки, він повинен займати там десятиліття. А це не питання року-два. Безумовно. А ось це і навіть не десяти. Тобто це десятиліття, поки
одне покоління, там, починаючи, не знаю, з дитячого садочку, їм почнуть давати два варіанти, не один, а два варіанти, і поки вони дійдуть. Добре, але це може бути дискусія там серед інтелектуалів, серед істориків, серед філологів. Поки воно візьме місце в реальній політиці, ну, до цього багато часу може бути. Це для мене це абсолютна спойлерська технологія. Тобто якщо... відволікання уваги. Відволікання уваги від, там, від бюджету, я... від крадіжок абсолютно. Чи уявних крадіжок. Так. Ніяких от жодних якихось серйозних світоглядних мотивів я тут не бачу. Тобто про світоглядні мотиви може ми з вами говорити, а там тільки відволікання. А вони використовуються. Але історію все-таки, дивіться, при її використанні, чому нема запобіжника серед інтелектуальної версти, який би міг би, ну не скажу змагатись з владою, а от тримати власну лінію і знаходити якусь об'єднавчу ідеї, об'єднавчі конструкти. Вони не повинні бути єдине правильне, безперечно, може бути відгалудження. Що у нас проблеми з інтелектуальним середовищем? Чому інтелектуальне середовище навпаки дробить країну, ну як реально під президентські вибори? Більшість мені відомих там літераторів, там музикантів взяли участь в мові ворожнечі, просто в президентській кампанії, на що вони мають право. А в зневазі інших громадян, навіть не політичних опонентів. А хто має право інакше голосувати? Чому у нас, які у нас проблеми з інтелектуальним середовищем? Що у нас от проблеми з критичним мисленням інтелектуального середовища? У нас дуже правильно сформулювали. У нас проблеми з інтелектуальним середовищем. Справа в тому, що ось те середовище, яке ви згадали, так, ті, що якщо грубо казати, топілі за 25 і топілі 73. По-перше, можна я згадаю свій афоризм. Я колись сказав, процитую сам себе, я сказав, що в нашій країні є таке слово, є такий вираз «публічні інтелектуалі». Але в нашій країні вони я боюсь аналогії, з чим це публічність. Ось. В нашій країні вони або публічні, або інтелектуали. То воно не як олія і вода, воно не змішується. Якщо ти інтелектуал, то навряд чи ти будеш у нас тут публічним, тому що для того, щоб бути інтелектуалом реальним, так, потрібна постійна робота над собою, важка, тяжка, так? І постійно якесь страждання потрібно, яке пов'язане з пошуком істини. А наші інтелектуали вже істину давно собі знайшли. Я маю публічні, так, інтелектуали. Вони дуже публічні. Думаю, в тому сенсі, в якому ви згадали. І тому їхня поведінка в той момент для мене не була якимось відкриттям. А те, як вони почали висловлюватися. Вони і раніше так робили. У них з'явилися для цього платформи, так, інтелектуальні платформи, публічні платформи, де вони можуть це робити, артикулювати. А раніше такого не було. Так? Вони були, їхні вислови були там, здобутком там, якоїсь невеликої кількості, невеликого кола. А інше, що цікаво, вони, скажімо так, відірвалися від народу в певному сенсі, так? Вони вже не живуть з цим народом. Багато цих людей більше живе за кордоном, ніж тут. Вони живуть на грантах, вони їздять, вони постійно десь перебувають, дивляться на Україну звідти. Це дуже добре, до речі, дивитися на Україну з певної відстані, так? Але вони втрачають ґрунт. Так, вони відриваються від цього. Вчора звернув увагу один шановний поет старшого покоління, лауреат Шевченківської премії, який постійно там зневажливо там акцію останньої барикади, цього мистецького середовища, яке очолив і проводив літературні і музичні акції, і він йому все не подобалося, і він дуже зневажливо, що це взагалі антиукраїнська діяльність. От, україномовні фестивалі літературні і музичні, а тепер дивлюся, він вже живе в Словенії. Але звідти все рівно повчає, як боротися за Україну.
Ну, це теж, до речі, дуже добра ще тема про те, як звідти повчати не жити тут, а там жити там і повчати, як це почалося в 90-ті роки. Роль діаспори тут дуже важлива в багатьох цих речах. І це теж ще один з чинників, який впливає дуже по-різному на те, що тут відбувається. Але повертаючись туди, до цих публічних інтелектуалів, мушу сказати, що вони, знаєте, закуклились, вони в своєму коконі. Так? Головне, що оскільки ці, як і всі нормальні інтелектуалі, вони є нарцисами, так? І нарцисизм передбачає глухоту до ширшого середовища. У мене питання важливе. У нас просто завершується час ефірний. Дивіться, буквально от зараз завершується, у нас програма трошки пізніше вийде, Львівський форум видавців. Угу. Раніше потужне, дуже потужне і дуже важливе міроприємство. Я неодноразово брав участь в різноманітній іпостасі, і, угу, як учасник, і як експерт, і як просто глядач. А зараз показують фотки з відсутністю відвідувачів, угу, покупців. Пов'язують це лише з ковідом. А в мене, ну, от версія питання, яке я задавав письменника, коли кажуть, що там менше купують їхніх книжок. Я кажу, ну дивіться, от під час останньої кампанії, угу, ви казали, що ті, хто не так голосують, вони недоукраїнці і малороси. Чому ви від них чекаєте, що вони тепер купуватимуть ваші книжки? Ну, угу, це, ну, як мазохізм, певною мірою, ви плюєте на них, а вони повинні що, свою гривню внести, щоб купувати вашу книжку? Чи є небезпека, що ця плеяда з всеукраїнського олімпу інтелектуального сходить, вони, угу, обмежуються в умовна гетто, але заходите не ви, там, поміркований, угу, об'єднавчий, ні. А заходить умовний шарій, який каже, що от вони вас зневажають, а я ваше все, я ж за вас, я от відстою в інтереси вас там 73% чи когось там. Ось, а то кляті націоналюги, а я вашинський, ваше все. І є небезпека, має китається зовсім в інший бік. Ну, шарії – це, вибачте, ну, я не знаю, як підібрати епітет, це зневага взагалі всього. Ну, є така небезпека. Ну, чому небезпека? Воно вже тут. Реальність? Так, це вже реальність. Але це стосується не лише України, це в усьому світі відбувається. Ця примітивізація, так, культури. Шаріївщина? Давайте, це все ж таки, там скільки, 2 мільйони підписчиків, але це нічого не означає. Так, може сьогодні два, завтра нікого. Тут я дивлюся, що він говорить і так далі. Він теж, знаєте, раніше щось цікаве було, а зараз вже теж муть і поток сознання. Тут справа в тому, що взагалі це в принципі зараз ситуація в усьому світі і в Україні, зокрема, цієї примітивізації мислення, переходу на оці звукові, візуальні способи отримання інформації, не тільки інформації, а головне, що то про форум... читають тексти. Так, ось це найстрашніше, що зараз відбувається. Я маю справу з вишами, зі студентами, і відчувається, що люди втрачають здатність читати. Вони... Кліпове мислення? Ну, кліпове мислення, це вже навіть пройшло, це вже зараз ще гірше. Я би назвав смайліками тобто мислення. Поплавський в тренді. Поплавський в тренді, так. Який факультет тіктоку вийшли. Ну, Поплавський – це взагалі символ певної культури у нас. З маленькою літери К. Ні, те, що на форумі видавців менше, це правда і ковід. На минулому було багато людей. А інша справа, що сам форум перетворюється. На позаминулому, минулий не проводився. Позаминулий був до президентської дивіції. Ну, по-перше, читають менше. По-друге, сам форум, на мій погляд, вже трошки, знаєте, як забронзовів. Так? Він вже, це вже більше ярмарок, так? Де намагаються більше продати. Як інтелектуальна подія, він вже, як на мене, вже змарнувався.
А тут Арсенал, там в Дніпрі щось відбувається. Це дуже добре, воно має бути, обов'язково. Але воно все, знов-таки, виходить на комерційний рівень. А системної політики у нас, попри те, що створюють інститут книги, створюють українські і так далі, все ще немає системної політики, яка б на державному рівні забезпечувала серйозний вплив на культуру, не в сенсі культуру, там, кіно, мистецтво і так далі, а на культуру, на широку, на масову культуру, яка б мала бути, знаєте, через неї мали б заходити певні речі, які, ну, зараз ніхто не буде читати Толстого «Війну і мір», так, в повному обсязі. Але може якось звідти підійти. А, Толстой не можна. Добре, давайте Вінниченка. А, Вінниченка теж не можна. Слухайте, кого ж тоді? Лесю Українку? Ну, власне, подрібнішення ось це, розширення всього продукту культурного призводить до подрібнішення цього, до, ну, мілкувати вже. І те, що перестають читати, не розуміють текстів студенти. Студент читає текст на перших курсах, з школи приходить, йому треба, чи їй треба текст прочитати, зрозуміти. Не може, вчать розуміти тексти. Тут ще і ЗНО додалося, так, зі своїми галочками там і так далі. Хоча ми створювали ЗНО, але воно теж вийшло на певний рівень, коли його треба реформувати. От у нас купа проблем, які набагато важливіші, ніж ті, ким був Степан Бандера. Окремий пласт, який ми можемо ще торкатися, але, на жаль, ефірний час вичерпується. У нас дві персональних рубрики є. Давайте. Перша – це трансформація. Яка найбільша була трансформація з вами в житті? А ви будете сміятися. Я можу. Я цілком свідомо, самостійно вивчив українську мову. Я теж цілком свідомий, самостійно вивчив українську мову. Писати самому книжки українською мовою. Справа в тому, я писав російською, ну, тоді всі писали. І мені переклали, я побачив переклад і вирішив, що краще я буду. Ніяких ідеологічних міркувань в мене не було. У мене були ідеї. Вони додалися. Я в 90-му році, ну, там в мене виникли певні думки щодо того, що може тут бути. І я подумав, що я в школі не вивчав. Так? Я прочитав певні речі, я побачив, що це дуже класно, це дуже сучасно. Я це прочитав в діаспорних бібліотеках, я був за кордоном. Я побачив, що є класна література, я побачив, що є класне мистецтво. 20-30 роки – це просто справді європейський рівень. Я побачив, що це варто того, щоб, ну, що воно має бути в моєму житті. Оце була серйозна справді трансформація. І скільки вам років було це? Вже зрілий вік. Вже, ну, 29-30 десь так. Добре, дякую. Ще одна рубрика. Остання барикада. Що для вас є остання барикада, за яку межу ви не готові відступати і за що ладні боротися не на життя, а на смерть? Принаймні, там, відстоювати якісь позиції. Не знаю, це дуже складне питання, це треба подумати. Ось так навспак просто взяти і сказати, що ось я тут зараз. Це, очевидно, буде просто, як це сказати, перша реакція, так, на останню барикаду. Але за якісь принципи, ви маєте це на увазі, якісь політичні речі? Як ви собі уявляєте? Це ж в вашій голові. Не можу туди залізти. Ну, за родину, за свою родину я готовий, так, звичайно, до останнього. А моя це родина, важливо. так, безумовно. Можемо на цьому і зупинитися, бо одного не вистачить на все. Добре. Добре, дякую, пане Георгій. Це був Георгій Касьянов. І сьогодні він обґрунтовував тезу «Навчайся критичного мислення» з концепцією «25 сходинок до суспільного щастя». Нагадаю, що ця концепція спрямована на світоглядну реформацію. І як завжди, перепрошую, рекламую книжку, яку можна придбати в інтернет-магазині на Скрипін.ua «Трансформація української національної ідеї», де зібрані статті 30
українських істориків-філософів, деякі колеги пана Георгія, і деякі з них, з якими він достатньо ґрунтовно і серйозно сперечається. Мені приємно, що виявляється, а я цього раніше не знав, з паном Георгієм ми от ще і вчилися в одній школі, тільки він старший, він потім ще й викладав в паралельному від мене класі. Отже, Київ – це не таке велике місто, і всі ми десь перетинаємося. Ми хочемо з вами перетинатися на шляху світоглядної реформації. Слава Україні!